Створення муралу на стіні передбачав проєкт «Урбаністична оаза», який стартував взимку минулого року, де взяли участь учнівська молодь Вищого професійного училища №25, розповідає координаторка проєкту Ольга Бездєнєжних. Проєкт передбачав вирівнювання верхнього шару ґрунту, також закупівлю зелених насаджень, висів трави. При цьому залучалася наша саме активна учнівська молодь разом з викладачами, працівниками нашого закладу освіти. Ми оформляли, висаджували разом з елементами ландшафтного дизайну такі маленькі клумбочки. Родзинкою облаштування території навчального закладу, говорить Ольга Бездєнєжних, став мурал, який зобразили на гуртожитку училища. Заступниця директора з виховної роботи Наталія Обертюк говорить про ідею створення малюнку. Рішення стосовно муралу приймалося спільно нашими майстрами виробничого навчання з професії живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель, разом з нашими творчими учнями, які долучилися до вибору малюнку. Було розглянуто багато різних малюнків, але зупинились саме на такому. Зараз людям хочеться чогось мирного, спокійного, простого, душевного. Ми хотіли намалювати просто пейзаж повітряплавання, тобто повітряних куль, а наш директор також запропонував, щоб це були країни різних дружніх держав України. Назву муралу, розповідає майстриня виробничого навчання Лілія Мурах, поки не придумали, але зміст, сподівається, передали. Це підтримка України від інших країн. Каже, це не перший мурал у місті у виконанні групи художників. Проте у цій роботі є своя складність у виконанні. Ми малюємо фасадними фарбами, акриловими. Єдина складність написання муралу в тому, що це робота на висоті, потрібно ліса, і також ми малюємо пензликами. Це в цьому є складність, тому що набагато простіше малювати аерографами, швидко замальовуються площини, пензликами потрібно трішки більше часу і своя технологія. Художниця розповідає, яких найбільше кольорів використовують у роботі. У нас найбільше йде синього, жовтого і додавання червоного. І також завдяки тому, що у нас зелені багато, ми додавалася в кольорову палітру і ще зелень. В більшості ці кольори найбільше йдуть. І, звичайно, білила. Безмірно багато білила. За словами Лілії, над створенням муралу працюють 4 дні. Повністю планують завершити до кінця тижня. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.